Речниця сил оборони півдня Наталія Гуменюк не підтвердила інформацію про те, що. Українські військові зайшли на лівий берег Херсонської області. Про це вона повідомила в ефірі телемарафону. Гуменюк зазначила, що дуже складна робота триває, коли треба перетнути таку перешкоду, як Дніпро, коли лінія фронту проходить такою широкою і потужною річкою, умови військової операції, вимагаючи дійсно інформаційної тиші до тих пір, поки це не буде достатньо безпечно для наших військових. Вона наголосила, що потрібно набратися терпіння, у тому числі навіть найкращим студентам інституту вивчення війни.